на початку весни ми вшановуємо імена великих українців, що народились в березні. Це Михайло Вербицький, автор музики сучасного славня України, Тарас Шевченко, Володимир Івасюк, Микола Лисенко. Також вшановуємо, згадуємо Філарета Колесу, який помер 3 березня, а в липні йому в цьому році виповниться 150 років, який був соратником-побратимом і Лесі Українки, і багатьох його музикантів, які супроводжували його в його творчості, і Лисенка в тому числі. Пропоную розпочати наше зібрання славним Україні. Часто повсякчас в нашій праці
І ми сьогодні продовжуємо святкувати ювілей 150-річчя від дня народження поетеси. Лариса Косач писала в жанрі поезії, лірики, драми, публіцистики, фольклористики. Знаючи 7 мов, перекладала, вивчала і досліджувала культури не лише України, але й європейських народів, починаючи з античності. Цитуючи Оксану Забужко, хочу сказати, вона каже, Лариса Петрівна – така пані в українській літературі і культурі, з якою треба дуже і дуже на ви. А ще, сама Леся Українка вручила українцям паспорт, що ми – українська нація. Хто декламував поезію Лесі Українки, той зауважив, що вона мелодійна, ритмічна, музикальна, досконала за формою. За спогадами Климента Квітки, чоловіка Лесі, вона почала співати в 5-річному віці, а 6 років займалася на фортепіано. Сестра Ольга пізніше згадувала, Леся страшно любила музику, була здатна до неї, грала на роялі свої імпровізації. У родині Косачів припускали навіть, що Леся може стати першою жінкою-композитором. Гри на фортепіано Леся вчилася в дружини Миколи Лисенка Ольги Олександрівни. У 1886 році Олена Пчілка пише до брата Михайла Драгоманова. «Така прекрасна дитина, добряга без кінця, здатна до господарства, до науки, дуже добре не по-панянському грає на фортепіано». У 1893 році у Львові за сприяння Івана Франка побачила світ поетична збірка «На крилах пісень Лесі Українки». У циклі 7 струн Леся Українка використовує музичні образи, щоб виразніше передати думки про Україну. 7 струн – це гама почувань, духовних скарбів поетеси. Це своєрідна музично-словесна суїта. До тебе, Україно, наша достойна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця полється. Реве гуде негоденька, негоденьки я не боюся, хоч для мене пригоденька, та я нею не журюся. Місяць яснесенький, промінь тихесенький, кинув до нас. Спи ж, мій малесенький, пізній бо час. Фантазія, ти сила чарівна, що збудувала світ в порожньому просторі, вложила почуття в байдужий промінь зорі, що будеш мертвих з вічного їх сна. Соловейковий спів навесні лється в гаю, в зеленім розмаю, та пісеньких я чуть не здолаю, і весняні квітки запашні. Лагідні, весняні, ночі, зористі, куди ви одна сполинули? Пісні, солов'їні, дзвінки, світлисті, куди? Невже ви замовкли, минули? Сім струн я торкаю, струна по струні, нехай мої струни лунають, нехай мої співи літають, по рідній коханій моїй стороні. Thank you.
Леся добре розумілась на класичній музиці. З великим почуттям грала твори Моцарта, Бетовена, Шопена, Гріга. У Відні компонувала галицьким студентам, що на вечорах співали українських пісень. А компонувала в Києві на ювілейному концерті до 100-річчя Гейне. Та через хворобу Лесі стало все важче і важче грати. Її туга виливається в прощальну елегію до мого фортепіано. Мій любий друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені. З тобою звикла я ділитися журбою, вповідують думки веселі і сумні. Поетеса в пам'яті безліч пісень. Найціннішою пам'яткою про те, як глибоко любила Лариса Петрівна пісні рідного краю, є скромна на вигляд книжка «Народні мелодії». З голосу Лесі Українки записав і порядкував Климент Квітка. Світ дитячих забав, мальовничих весняних таночків, у яких кружляють подоляночка і царівна, підстрибує женчичок-бренчичок, схиляє голівку перепілонька, змінюється у збірці палкими романтичними барвами народних балад. Лісова пісня Лесі Українки – це справжня музична ораторія, де засобами музики яскраво відтворений побут народу Полісся, глибоко розкрита духовна краса героїв. Від мене. Я душу дав тобі, а тіло збавив, бо що ж тепер із тебе, тінь мара? О, милий, не журись за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палаючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Будуть приходити люди, вбогі й багаті, веселі й сумні. Тугу й радощі нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде. Взяли участь у записуванні фольклору з допомогою фонографа. Думи записували від Кобзаря Гната Гончаренка, пісні від народних співаків від Івана Франка. В 1911 році вони спільно написали дослідження «Новітня українська музична етнографія», яку Квітка видав вже після смерті Лесі.
безрадісних днів, стільки безсонних ночей. А тепер я в тебе останню надію вложила. О, не гасни ти, світло безсонних очей. Мріє, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари в серце жадібне моє, сповнилось серце ущерть. Вже ж тепер мене не одіб'ють від тебе примари, не зляка ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відреклася для тебе, все ж я зрикаюсь не мрій, я вже зрікаюсь життя. Вдарив час, я душею повстала сама проти себе, і тепер вже немає мені вороття. Тільки життя – це життя. Мрія, станься живою. Слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мрія, колись ти літала орлом надо мною. Дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихати вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться згинуть за тею, дарма. Писала, хотіла б я піснею стати, усю хвилину ясну, щоб вільно по світу літати, щоб вітер розносив луну. І по всьому світу лунає зараз поетичне слово Лесі Українки. Воно втілюється у звуки музичних творів, надиханих її співучою музикою.
Україною. Лекція поезії Лесі Українки по цілому світу. А зараз хочемо запропонувати вам тут і зараз занурити ще раз слово Лесі Українки самим зараз. Приготували. Може, в когось є якісь свої улюблені рядки, можна прочитати. Тут є надруковані, вибрали фіналь поетичні, ще не такі цікавіші. Ну так, порядку, щоб позамінятися. Напевно, у нас з дитинства ще зі школи, ось садочка, залишились якісь улюблені рядки. Це може бути два рядочки. Шла місяць з неба, промені золотисті, блищать, мов срібні білі стіни в місті, спить ціле місто, мов заклятий край. Скрізь мінарети й дерева світлисті, мов стережуть цей тихий сонний рай, то темряві та виноградні млисті, таємно плеще рідкий водограй. Бахче сарай. Світлі огні, Леся, тобі. Ніч темна людей всіх потомлених скрила. Під чорним широким крилом погасли вечірні огні. Усіх спочивають у сні. Всіх влада канічних поколів. Про молодощі, радощі, надії, вона мені переспівала знову те, що давно мені співали мрії. Але оскільки сьогодні так збіглося, що сьогодні, 4 березня, народився ще один у нас великий співак, пісняр Володимир Івасюк, на вулиці якого знаходиться наша школа, то хочеться завершити нашу зустріч якоюсь піснею Івасюка на ваш смак, на ваш розум. Напевно, символ якби самого Івасюка, так? Червона рута.